І повертаємо зараз в Україну, а точніше до нашого маленького Єрусалиму. Це зараз про Умань говорю. Місто, яке щороку приймає тисячі паломників з усього світу. Вони приїздять в Україну на святкування єврейського Нового року. Бо саме в Умані похований цадик Нахман, це засновник браславського хасидизму. Але цього року пандемія внесла власні корективи і Україна закрила кордони. Утім, хасиди вирішили не порушувати традиції, буквально проривалися через кордон, передусім з боку Білорусі. Причому глава ізраїльського МЗС просив Україну пропустити їх. Наш Мирослав Солонар з п'ятниці від самого початку святкувань працює в Умані. Мабуть, уже вивчив усі традиції паломників і можемо зараз з ним поговорити наживо. Тож, Мирославе, поділися враженнями. Знаю, що ти не вперше на святкуванні хасидів. Чи відрізняється воно від цьогорічного в карантинних умовах? Аню, насамперед скажу, що Умань зараз можна поділити на дві великі частини. Це українці, які носять маски, і хасиди, які ходять без неї. Але я зараз з тобою поспілкуюся без маски, тому що менше буду її поправляти, і при цьому буду дотримуватися соціальної дистанції. Так ось, Рош Гашана 2020 в цьому році кардинально відрізняється від попередніх. Зокрема, хоча б тому, що він ковідний. Реально мала кількість хасидів приїхала цьогоріч до Умані. Я пропоную вам зараз подивитися це відео, щоб ви змогли самі порівняти, скільки їх було, зокрема, у 2019-му і нині, у 2020-му. Різниця просто колосальна. Зокрема, минулого року їх було близько 30 тисяч хасидів в Умані, а нині ледь 2 тисячі можна нарахувати. Зокрема, зараз в ці хвилини вони моляться на могилі свого духовного наставника, цадика Нахмана. Вони не дають коментарі, вони відпочивають. І зауважу, що основний меседж хасидів в Умані – це те, що в пандемії коронавірусу вони не вірять. Каждый год нормально здесь сидят 70-80 тысяч людей. Сейчас плюс-минус 2 тысячи. Ребята, все коронавирус, коронавирус. Коронавирус, все. Здесь все здоровое. Когда? Сошли бы. И все здоровое. Нахмана, это зовут Раби Нахмана. Цадик. Нахмана. За ці кілька днів, що ми тут, ми не побачили якихось масових співів, танців, хороводів, салютів, бо всі вони були на білорусько-українському кордоні. Там було багато хасидів, вони просто взяли український кордон в облогу, їх там було близько тисячі. Я скажу, що це все через те, що 28 липня Україна закрила в'їзд іноземцям, і перечуваючи це, певна частина ось цих щасливчиків все ж змогла заїхати сюди до Умані. Через це єврейська громада трішечки образилася на українську владу, а, зокрема, найбільше вони тримають зуб на місцевого мера, оскільки той ночував під офісом президента України, лише щоб не впустили на територію Умані хасидів. У меня есть только обида за это, что путали выборы вместе с коронавирусом. Через месяц есть выборы в город Уман. И мэр города Уман поехал в студию президента и спал на полу. И пиаровал против хасидов для того, чтобы получить больше выборные силы. Для меня основное, для умачан основное, это сберегти здоровье и життя. Еще 2 месяца тому у нас был нуль взагалі. Жодного не было инфиковано на территории города. Мы так отработали, что жодного инфиковано не было. А сейчас мы имеем понад 90. Цьогоріч у паломників, крім звичайних ритуалів, є ще нові ритуали. Це, зокрема, світової пандемії COVID. Йдеться про контроль за додержанням певної температури, також масковий режим, безумовно, антисептики. Хоча я скажу, що карантинних правил в Умані не дотримуються хасиди. Хоча б це мали б контролювати українські правоохоронці спільно з ізраїльськими, які також сюди приїхали. Хоча, як розповідають правоохоронці, обох країн – порахувати кожного, подивитися, чи він з маскою, практично їм не під силу. Do you have a mask? Mask? Yes. And wear your mask. Yes, we have mask. Вони без маски, а коли я вже приходиш, то тільки вдіваюсь. Вони просто ігнорують це діло. Безпека як тут зараз? Нормально? Безпека тут слов немає.
ваші громадяни, я бачу, також в Умані дуже багато ходять без масок, так що це питання, воно, я думаю, відноситься до всіх. Ми тут знаходимося за проханням, як я сказав, українських наших правоохоронців. Все, що відноситься до закону в Україні, це їхня прерогатива. Аню, ну скажу, що святкування тут в Умані вже завершується, хоча деякі хасиди перебуватимуть тут ще до кінця вересня. Ну, варто зазначити, що цей юдейський Новий рік ознаменується тим, що його тут зустріли практично без хасидів. Безумовно, для них це духовна втрата, для України очевидно, що економічна, хоча я так вважаю, що здоров'я важливіше, ну і українська екологія від цього також виграє. Дякую, Мирославе. Ти завжди так смачно розповідаєш, наче ми побували там щойно з тобою. І я так розумію, що вже відзавтра Умань повернеться до свого